Чрезвычайная ситуация в Прикарпатье, в городе Коломыя. Прямо во время занятий обрушился один из учебных корпусов колледжа. Пострадал ли кто-то из студентов? Какова причина обвала? Смотрите далее в сюжете. В колледже как раз шли занятия, когда студенты и преподаватели услышали вой сирены. Все подумали, что это просто учебная тревога, и покидать здание никто не спешил. То не припиняется, мы уже вышли тут. Мы еще стояли на улице, что сталося, думаем, какая, кто навчання, тревога, чи что. Дивимося, воно тут чуть-чуть знизу так було, пішли тріщинки. Все, і тоді вже почало воно тріщати, тріщати. Нічого не відчули, просто то на території їдальні нашої позвонили наші буфетчики, сказали, що стіна валиться, всіх бігом дітей евакуували. В считанные минуты все выбежали на улицу, здание начало сползать прямо у людей на глазах. Рухнули перекрытия с первого по четвертый этажи и часть фасада. Називається, пішла в коледж вчитися. Здувся пінопласт і пішли тріщини. Я забігаю в кабінет, дивлюся панель, пішла тріщина панелі. Боекрасова панель завалена мого кабінету. Когда-то в здании располагалась администрация завода «Сельмаш». Потом его выкупил Киевский торговый университет и открыл учебное заведение. С тех пор ремонт никто не делал. Зараз треба ліквідувати можливість дальшого обвалу будівлі. В принципі, будівля, напевно, 60-х років. Будівля цегляна, і вона має гарантійний термін тільки експлуатації не менше 50 років. Бригады спасателей до сих пор разбирают завалы. По предварительным данным, погибших и пострадавших нет. Но убедиться в этом смогут только после того, как уберут все обломки. Зараз будет Министерство надзвичайних ситуаций разбирать будівлю и под завалами дивиться. Хотя директор запевняет в том, что на данный момент потерпілих немає. Причины обрушения выясняют представители специальной комиссии. На цьому місці, там стоїть дійсно, там стоїть... Там 800-ка труба стоїть. 50. Чи 700? 500. І вона могла десь підмивати по дорозі від цього, могла би бути підмивка. В поліції відкрили уголовне производство, поки по факту ЧП. Віктор Ткачук, Жанна Дучак, Зіновій Автанас. Подробності телеканал «Інтер», Івано-Франковська область.